Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша фракція голосує за закон, який дає можливість запустити роботу Державного бюро розслідувань, тому що це надзвичайно важлива інституція для того, щоб розслідувати злочини. Але я думаю, що законопроект пана Паламарчука не знайшов більшості в цьому залі з однієї причини. Які зарплати ви понаписували членам бюро? По 360 тисяч гривень зарплати в місяць. Слухайте, шановні колеги депутати, я звертаюсь до всіх вас. Ну, хватить дурити себе і людей. Учителям, лікарям, будівельникам, металургам. Ви не ставите зарплати по 360 тисяч. Бо ви говорите, високі зарплати – це буде інфляція. І мільйони людей їдуть у Польщу і в Португалію, щоб заробити більшу зарплату. А так званим борцям з корупцією, які нічого не роблять, ви півмільйонні зарплати ставите. Хватить дурити народ. Єдина можливість подолати корупцію – це подолати бідність. Щоб люди працювали в рідній країні, а не по закордонах їздили. Я хочу тільки наголосити.